У Донецькій області попрощалися з загиблим бійцем Легіону Свободи Олександром Єрмаковим. Корінний донеччанин, командир танкового взводу 30-ї бригади з позивним «Генерал», помер від множинних осколкових поранень, отриманих 12 травня під Артемівськом. Поруч із офіцером розірвалася ворожа міна. Він насправді був авторитетом великим, хоч звання в нього було молодше офіцерське, здається, старший лейтенант, але він настільки поважно себе поводив, велика повага була і не тільки з особового складу Карпатської Січі, а й з підрозділів, які були поруч з нами, 93-ї бригади «Дніпро-1» Січі, тобто це людина такого великого масштабу, відповідно, зразу до йому приліпили такі позивні, це не його, там він захотів собі, а власне бійці йому зразу, не майора, не підполковника, а власне генерал. Комбатант Легіону Свободи Юрій Ботнар особисто знав генерала. Той урятував йому життя, вивівши з-під обстрілу у Пісках. Місця, де йшли бойові дії, Єрмаков знав досконало, бо виріс у цьому краї. Новина про його загибель під час декларованого перемир'я приголомшила. Для ліберальних політиків, знаєте, для них завжди так. У них, коли є війна, вони кажуть, що немає війни. Притом вони встигають заробляти насправді цій російсько-українській війні, цьому протистоянні, яке триває вже кілька сотень років і лише загострилось нині. Попрощатися з побратимом просто з передової приїхав ще один воїн Легіону Свободи – Андрій Тягнибок. У Іверському, де чи не все село вийшло вшанувати генерала, він висловив співчуття рідним загиблого. Без батька залишилося троє дітей. Вони знають, за що він загинув. Тут воює вся Україна. І Крим, і Львів, і Донецьк, і Луганськ. Це війна вітчизняна. Тут не стоїть питання за Донецьк, тут не стоїть питання за Луганськ, чи навіть за той самий Крим. Тут стоїть питання за Україну, бути в українській державі чи не бути. Ми або переможемо, або загинемо в боротьбі за неї. На російському фронті Легіон Свободи втратив загиблими 15 воїнів. 72 бійця дістали поранення. І от остання шана донецькому героєві-комбатанту.